Наразі у Хусті працюють дві мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. Спеціалізована служба по реагуванню на домашнє насильство розпочала свою діяльність у серпні 2022 року завдяки проєкту Фонду ООН у галузі народонаселення. Міста і громади вільні від домашнього насильства та сприяння громадської організації «Віра, надія, любов». Ми надаємо послуги консультаційного характеру, послуги консультації психолога та фахівця соціальної роботи. Ми можемо направляти жінку в подальшому для отримання безоплатної правової допомоги, також в різні заклади медичної допомоги. Взагалі ми спочатку робимо оцінку потреб людини, да? Потім вже, виходячи з цього, можемо далі перенаправляти. Метою діяльності мобільної бригади є надання соціально-психологічної допомоги постраждалим особам. Зокрема, соціальних послуг з консультування, кризового та екстреного втручання, соціальної профілактики відповідно до їх потреб. Основний вид консультування – це бесіда. Самий ефективний, скажімо так, під час бесіди ми з'ясовуємо причини, з'ясовуємо, що ми можемо, як вирішити це питання, куди звернутися з людиною. І також саме більш ефективний метод, якщо ми працюємо і з жінками, і з їхніми дітьми так само, арт-терапія саме ефективна, до чого всі більше комфортніше їм з цим методом працювати. Допомогу може отримати кожен. Команди спеціалістів надають безоплатну соціально-психологічну допомогу всім, як мешканцям громад, так і внутрішньопереміщеним особам. Послуги конфіденційні та безкоштовні. Ми працюємо по потребам клієнта, вони звертаються, у них свої проблемні питання, по тим питанням ми проводимо з ними діагностику, оцінку, також само ми, як мобільна бригада, проводимо оцінку ризиків, оцінку потреб, ще при тому, як ми приїжджаємо на місце до осіб, які постраждали від насильства. Бригади здійснюють регулярні виїзди на виклики та планово до районних центрів, а також віддалених сіл та селищ для виявлення випадків гендерно зумовленого та домашнього насильства. Якщо є потреба, фахівці мобільних бригад направляють потерпілих до медиків та юристів, перенаправляють до поліції чи залучають до виїзду поліцію. Також робимо кризове втручання, якщо, наприклад, жінка в самий такий момент розгар конфлікту сімейного не знає, куди звернутися, або немає можливості, або є страх зателефонувати відразу до поліції. Бувають такі моменти, що відразу звертаються до нас. Ми вже по приїзду, також коли розуміємо, що жінка біля нас, вона в безпеці з дітьми, при наявності дітей, ми також вже можемо в свою чергу викликати наряд поліції для того, щоб вже саме поліція діяла на кривдника. Також фахівці проводять інформаційні заходи, роз'яснюють постраждалим їхні права та можливості отримання допомоги, розповідають про медичні та юридичні служби й загальні чи спеціалізовані установи, які надають фахову підтримку, притулки, кризові кімнати, денні центри та інше. В прошлому році, 2023 року, відбулося 16 днів проти насильства з 25 листопада по 10 грудня. В цей час ми охопили практично все Хуське ОТГ. Ми побували в практично всіх школах нашого ОТГ, загальноосвітніх закладах, ліцеях. Там ми разом із управлінням праці соціального захисту населення, центром надання соціальних послуг Хуської міської ради, органами поліції, разом з нашими кейс-менеджерами ми розповідали учням і школярам про наші мобільні бригади, про всі види насильства. Мобільні бригади по всій Україні працюють за підтримки UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення, у координації з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та Міністерством соціальної політики України. У Хусті мобільна бригада працює за фінансової підтримки уряду США – USAID.